На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, місцями дощ. Вночі температура повітря становитиме близько 1 градуса тепла. Вдень варто очікувати на плюс 5. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 30 копійок, євро – 32,64. А один польський злотий оцінено у 7 гривень та 71 копійку. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень 42 копійки. Євро продають за 32,93. А за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 91 копійку.